Вітаю вас на каналі телеклуб Оксани Гетьман. І зрозуміло, про що він: про телебачення, про телепередачі. І зараз ми з вами обговоримо перший випуск проєкту Холостяк, 11 сезон на телеканалі СТБ. Я поділюся моментами, які мене вразили, а також психологічними порадами, як поводити себе під час знайомства. А ви мені напишіть у коментарях, чи вже визначились ви з вашою фавориткою, за кого будете вболівати? Яка холостячка вам подобається більше за все? І першим мене вразила Аделя Санті. Це порноактриса, з якою я вже бачила передачу Звана вечеря. Сподобалось, як співає Розалі. викликала антипатію Лола, тому що вона. Ну живе на всьому готовому, що в неї її виставили такою, що їй все дарують. Вона багата і нічого для цього не робить. Але я думаю, в неї є своя трагедія. Вона живе не з батьками, жила не з батьками. Думаю, що тут є десь певна відмова від неї відбувалася, тому вона й пішла в цей проект. В проект зазвичай йдуть дівчата, які десь були на других ролях, на яких було багато сестер, і вони боролися за увагу батька або покинуті дівчата, тому що тут вони в такій ж схожій ситуації, ситуації конкуренції. Ох, не сподобалась мені язва, яка причепилась до актриси Христини за фігуру. Христини хороша фігура, а та пласка доска, яка до неї причепилась, зробила дуже некоректно. І завважу з приводу Лоли, хоч і її залишили у проєкті, та на першій зустрічі, на першому побаченні не варто акцентувати увагу на своїх вадах здоров'я, тим паче гінекологічних, тому що чоловік шукає собі матір своїх майбутніх дітей. Сподобалась гра з повідомленнями. Нарешті вибирають дівчину не по зовнішності, а по її душевному складу, інтелектуальному, по тому, яка вона в спілкуванні, якраз повідомлення цьому і сприяють. Але не сподобалось, що вони будуть жити в двох будинках і їм про це не сказали. Так, це інтрига сюжетно, це класно, але відчуття неприємні будуть у дівчат. Кого ви вболіваєте? Підписуйтесь на канал До нових зустрічей.